В американському місті Альбукерке, штат Нью-Мексико, прогримів потужний вибух поблизу торговельного центру. Одна людина загинула. За словами очевидців, рвонуло так сильно, що задвихтіли стіни. Усіх відвідувачів евакуювали. Триває розслідування. За попередніми даними, здетонував саморобний вибуховий пристрій. Нам довелося залучити додаткові ресурси, щоб евакуювати всіх із торговельного центру. Крім того, задля безпеки були евакуйовані працівники з кількох бізнес-установ неподалік місця інциденту. Наразі ми з'ясовуємо, що сталося. На місці також працює команда піротехніків. Щойно ми переконаємо, що небезпека минула, людям дозволять повернутися на свої місця.